До червоного кутка октагону запрошується Бондаренко Артем, перша окрема штурмова рота добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Вагова категорія 71. Ваші овації! Та прийшла до нас в країну, кордон порушив людожер. Кожен патріот з під стріхи дістане старий машинхвер. Нас об'єднає правий сектор, підрозділ перша штурмова. Клеймово в хів несем з собою за Україну до кінця. Перша штурмова. До синього кутка октагону запрошується представник Грузії Ніка Капріашвілі, грузинський національний легіон. Ваші овації! Капріашвілі, ми все ще чекаємо. Давайте підтримуємо оплесками. Я так розумію, пісня не та просто грала. Пісня – це важливо, це емоції. У червоному кутку Бондаренко Артем, у синьому Ніка Капріашвілі. Ваші овації! І перший раунд, який розпочнеться просто зараз. Ксения! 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 Ксения!
нагадую, що це ММА армії, її дуелі розпочинаються, розгортаються за участю військових. Зокрема, зараз хлопці перебувають на стадії боротьби в партері, там такі шалені перипетії, просто Гордіїв вузол. Наразі грузин розбиває українця по голові. Зараз важливо Бондаренкові не віддати цей захват, інакше може бути дуже-дуже неприємно. Суддя, як ми розуміємо, завжди готовий зафіксувати технічний нокаут, якщо на те буде реальна нагода. Менше з тим, Купрашвілі продовжує оббивати по голові Бондаренка, а Бондаренко тримається. Артем поки що в силах, звісно, що у нього енергії ще повно, адже це лише початок цієї баталії для нього. Купрашвілі продовжує оббивати голову свого противника. Бондаренко намагається тримати свого візаві. Зараз, знову ж таки, непростий момент для Бондаренка. Купрашвілі оббиває свого опонента і все. А от, власне, попередження для Купрашвілі, аби той не тримався за сітку. Це ще не перемога грузинського бійця. Дуель продовжується, але момент був дуже-дуже неприємним для українця Артема Бондаренка. Артем Бондаренко зараз з червоними рукавицями. Дуже непростий поєдинок для Артема. Наразі ми спостерігаємо. Купрашвілі проявляє себе достатньо вдало. Респект цьому хлопаці за те, що приїхав, і за те, що, власне, настільки якісно готовий до цього протистояння. Артем Бондаренко перевіряє зараз дистанцію джебом. Купрашвілі ці удари поки що ні до чого. Там, звісно, є моменти з тим, що октагон достатньо слизький. От, власне, про що я й кажу. Блокує зараз спробу забрати ноги грузин свого опонента. І знову ж таки Бондаренко опиняється в непростому положенні. Є гільйотина у виконанні грузинського бійця. Триматися, Артеме, триматися. Там не видно, де, власне, рука. Ні, ні, за шию все ж таки бере грузинський боєць українця Бондаренка і продовжує душити, стискати його і руками, і ногами. Бондаренко оббиває тулуб свого опонента правим хуком. Зараз публіка у Франківську шалено підтримує українця, воно не дарма, адже, знову ж таки, всі зустрілися для того, аби підтримати своїх співвітчизників, хто грузинів, а хто і українців, власне. Час. Власне, зараз, можливо, що судді навіть рятують українців. Закінчився. Пані та панове, не забуваємо про підтримку спортсменів. Секунданти, залишаємо клітку. Другий раунд і розпочнеться просто зараз. В цих екранах, знову ж таки, був суперечливий епізод. Судді мали нагоду його обговорити. Не знаю, чи дійшли консенсусу, але, власне, рішення вже не змінити. Там невеличке попередження. Винесли грузину, який зараз заряджається із своїм правим хуком. Українець Бондаренко підступає. Послизнувся Бондаренко. Тим часом грузин виходить позицію фулмаунт і зараз матиме нагоду знову ж таки оббивати голову свого противника. Причому, що цікаво, Купрашвілі підвів опонента до свого кута. Тепер він під підказки свого кута буде оббивати українця. Бондаренко отримує в голову, ще отримує. Купрашвілі без зупину б'є українського бійця і все. Ніка Купрашвілі таки здобуває звитягу у цій баталії. Артем Бондаренко поступається достроково в раунді номер 2. Технічний нокаут, який, власне, і зафіксували в нас судді. Уже схожий епізод ми сьогодні бачили, але там рішення було дещо іншим. Ну а тут, чесно кажучи, жодних компромісів бути не може.
цьому поєдинку перемагає Ніка Капріашвілі. Ваші овації. До нагородження запрошується тренер Івано-Франківського спортивного клубу «Самурай» Іван Хмелівський. Дайте підтримуємо облесками наших друзів з Грузії.